поплила. Любиш таке? А ти ж по медитаціях у нас. Так, так. Це для медитації саме те, що треба. Як він це робить? Що нічого такого вражаючого я не бачу. Ну, гаразд. Ну і як тобі? Нічого такого, да? Ну, старається, да? О! Так. Оце був даючий. Диви. Це просто він біє. Це увага, це круто. Це нереально. Ота! Ось і супермен. Ну так. Дивись, а то наче як в нього, як ручний, знаєш, як... Ну це взагалі... Яку динаміку він дає, так? Просто! Да? О, навіть я такого не бачив, цих трюків! Це копійка називається! Вау! Ох, мурашки по тілу! Вау!
Сюєві поки що так собі. О. Навіщо пуанти на руках? Посмотрите, как на одной ноге привстала ласточку, да? Ой, как круто! Який хіт крутий! На одной ноге. Ну, нет, она на одной руке, но как будто она стоит на одной ноге, ты понимаешь? У нее же лицо, голова там, где... Ага, ага. Пятая точка. Ребята, она минуты две стоит уже на руках, стойки на руках. Это капец как сложно. Вся кровь приливает в голову. Хореографии чуть-чуть хочется, да. Хореографии, конечно. Та вона буде ще зараз пригати наверх. Вау! О май гад! Так. Слухайте, таке роблять в світі одиниці, в світі одиниці таке роблять. Стой, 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 стой! Так, стояти. Волнується, волнується, волнується. Пошла, пошла, пошла. Я не бачу. І не треба, так. Театральна вистава. Музика.
щось бракує, я не можу зрозуміти, чого. Ні, дуже круто. Фарбочка ще б жовтої додати, і був би прапор. Все ж таки, бачиш, ногами малює. Ого. Слухай, такий танцюючий босоногий художник. Так. Ага, такий з бородою чоловік. Очі такі вузькі, можливо, азіат. Чингісхан. Слухайте, зачіска трохи на мою схожа. Слухай, скільки часу на одній нозі пострибати? Я не знаю, чим це закінчиться, але те, що заслуговує на повагу, це однозначно. Та ладно! Та не може бути! О, Гріша Рішетник! Це я! Одне моє око точно! Борода! Ну це ж Гріша! Так, я. Круто! Мене ще ніхто змалював, не те, що ногами, руками. Гай, вау! Света – це взагалі найулюбленіше моє ім'я. Я наступного сина назву Света. Туріти можна. Туріти просто! Одною ногою. Це я! Клас! Дякую дуже! Спасибо. Надіюсь, знали. Та не те, що ти знав.